Доброго вечора. Сьогодні у нас 29 січня. Готуємо живці до відправки клієнтам. Будемо на днях пакувати і відправляти. Велике прохання по замовленнях не дзвонити по телефону, а писати у Viber. Бо зараз дуже велика загрузка, нема коли відповідати на дзвінки. Живці зараз після влагозарядження просихають, оброблені фунгіцидом, щоб не було плісняви. Тепер будемо обсохнуть, пакувати і відправляти замовникам.